Обладнання вже закуплене, а в приміщенні – ремонт. Амбулаторія номер 5 знаходиться на мікрорайоні Артема та обслуговує лише дитяче населення. За програмою президента Віктора Януковича в країні триває модернізація медичного обладнання та євроремонти окремих приміщень лікарень. Слов'янську 5 амбулаторію брали не випадково, адже в цьому приміщенні ледь розташовуються педіатри. До того ж, аби потрапити з однієї частини амбулаторії в іншу, потрібно пройти через під'їзд. Тепер зовсім поряд ремонтують та повністю оснащують новим обладнанням приміщення, в яке після нового року і планують перевести амбулаторію. Я думаю, правильний підхід. Нове приміщення, нове обладнання. Там буде нова мебель, там предусмотрена установка кондиціонерів, там предусмотрене нове медицинське обладнання. Затрачені колосальні кошти. Ну, на моїй пам'яті, в принципі, ну, я не пам'ятаю, щоб в місті у нас там ближайші там, 10 років щось таке робилось. Всього в Слов'янську 9 амбулаторій, з них одна в Святогірську, інші 8 охоплюють ці мікрорайони міста. І лише дорослому населенню мікрорайона Артема, аби відвідати лікаря, доводиться їхати до центру. Такі незручності незабаром лишаться у минулому. В новому приміщенні, куди буде переведене педіатричне відділення, впродовж 2013 року планують розташувати і дільничних терапевтів. Первична допомога повинна оказуватися, ну, скажімо так, в ідеалі в кожному дворі. Тобто, от мікрорайон, вот там 3-4 дома, и в этих же домах, тут рядышком, находится амбулатория. Человек вышел, свою массу проблем, скажем так, простеньких, можно решить прямо на месте. Все, что сложнее, их направят в консультативную поликлинику на второй уровень, проконсультируют, если надо, окажут стационарную помощь.